Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати картопляну запіканку з яловичиною, шпинатом та цибулею порей. Це неймовірно смачний, корисний обід або вечеря для всієї вашої родини. А я починаю процес приготування. Для картопляної запіканки з яловичиною, шпинатом та цибулею порей нам знадобиться 1,5 кг картоплі, 300 г яловичого фаршу, 400 г цибулі порей, біла частина, 200 г шпинату, 200 г твердого сиру, 2 яйця, сіль та перець за смаком, олія для смаження. Для цього рецепту ідеально підходить цибуля порей. Ми використовуємо лише білу частину, а зелену частину я нарізаю і додаю, коли готую бульйон. Щоб вона не псувалась, можна нарізати і покласти в морозильну камеру. Цибулю треба добре промити декілька разів. Потім розрізаємо її вздовж та нарізаємо півкільцями. Шпинат так само миємо, просушуємо та нарізаємо. Готово! Виливаємо на пательню рослинну олію, розігріваємо та обсмажуємо цибулю порей. Трішки додаємо солі. Тепер додаємо шпинат та перемішуємо. Спочатку може здатися, що шпинату дуже багато, але він значно зменшиться в об'ємі в процесі приготування. Шпинат з цибулею порей готові. Перекладаємо в миску, щоб охолоджувались. Ставимо пательню на плиту, розігріваємо, додаємо трішки олію та викладаємо фарш. Додаємо сіль, перець, перемішуємо. Смажимо фарш до готовності. Додаємо цибулю порей зі шпинатом та перемішуємо. Відварюємо картоплю, очищуємо від шкірки та натираємо на дрібній терці. Додаємо до картоплі яйця, сіль, перемішуємо. Збираємо запіканку. Ділимо картоплю на 3 частини, викладаємо на дно форми одну частину та розрівнюємо за допомогою ложки. Другим шаром викладаємо половину начинки та розподіляємо. До речі, ця страва дуже нагадує пастуший або вівчарський пиріг. Цей пиріг – страва британської кухні, яка складається з м'ясного фаршу, зазвичай баранина, тушкованого з овочами і запеченого під шаром картопляного пюре. Пастуший пиріг, бо в ньому використовували баранину, але рецепт з яловичиною теж доволі поширений. До речі, в Ірландії додають гіннес або цибулю порей, як ми з вами, для більшого аромату. Зверху викладаємо другу частину картоплі та розрівнюємо. Викладаємо решту начинки. Кладемо на фарш третю частину картоплі та знову розрівнюємо. Натираємо твердий сир та викладаємо на запіканку.
ставимо в духовку розігріту до 185 градусів з конвекцією на 25 хвилин. «15 хвилин вже минуло, нам потрібно ще 10 хвилин, і я змінюю режим на великий гриль з температурою 220 градусів. Дістаємо запіканку з духовки, чекаємо, поки вона трішки охолоне. Нарізаємо, перекладаємо на тарілку, нарізаємо, перекладаємо на тарілку та смакуємо. Ця страва чудовий обід або вечеря для всієї вашої родини, тому обов'язково приготуйте. І не забувайте ставити вподобайки. Дякую, що сьогодні були зі мною, дякую за ваші коментарі. Будь ласка, бережіть себе та до нових зустрічей!